На вежі Коломийської ратуші щоденно о 12-й годині трубачі гратимуть гімн України. Про це повідомив Богдан Станіславський на сесії Коломийської міської ради. 12 березня о півдні вже розпочали цю традицію. Міські обранці співали національну пісню, а трубачі на ратуші грали гімн. Сьогодні запроваджуємо нову добру традицію. О 12-й годині трубач на вежі буде грати гімн України. Гімн України ми будемо співати, він буде грати. Героям слава!